Близнюки Андрій та Іван Капітанчуки – нині школярі. Хлопці розповідають, що в дитинстві билися між собою за іграшки та увагу батьків. Сьогодні ж Андрій та Іван дуже дружні. Допомагають один одному в навчанні, разом ходять в секцію легкої атлетики. Незважаючи на погану погоду, людей на свято зібралось чимало. Сам парад починається біля дитячого світу під звуки бравурного маршу. Потім урочиста хода центральною вулицею міста. Перехожі з усмішками дивляться на дійство та аплодують, не приховуючи емоцій. Це традиційно четвертий рік поспіль проходить парад близнюків. Він присвячений Дню захисту дітей. З кожним роком у нас все більше приймає участь пар. В цьому році у нас заявочок було 60. На сьогоднішній день я зараз не готова сказати, скільки я нарахувала ще. Ну, думаю, близько 60 пар близнюків, тобто 120 буде. З кожним роком їх приходить все більше, так як все більше людей знають про наше свято. У нас за 2014 рік народилося 43 пари близнюків, одна пара трійнят. За перший квартал цього року у нас вже є близько 10 пар близнюків. І якось ми захотіли їх відзначити, тому що просто всіх діток відзначають. А до близнюків, до трійнят такої особливої уваги саме до них не було. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.